журнал НВ «Сила зброї». Придбати за посиланням під відео. Ми з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі! Пане Валерію, будемо відвертими, прізвище Андрія Шила, воно лише зараз, напевно, стало таким більш публічним. До того ми про нього особливо не чули. І якось, знаєте, справді дивно виглядає ситуація, коли і радник Офісу Президента, і не остання людина в Службі безпеці України фігурувала та на кадрах у кайданках і зараз вийшла під заставу в 30 мільйонів гривень. Ну, по-перше, давайте тут про справедливість, тому що я вже читала закиди і від військових, і від деяких політологів, і від деяких журналістів, що, мовляв, вкрав набагато більше грошей, а вийшов під таку мізерну суму під заставу. Як ви це оцінюєте? І взагалі, що це вчора було? Чи почали вже рятувати Андрія Шила? Антона Шила, так. Ну, це, я думаю, вже не настільки важливо. Андрій, Антон, Артема. Так, і... Три рази помилилась. Окей, Артема, так. Окей. Справа в тому, що я був, не те, що подивований, але вкотре, мабуть, здивований тому, що і переконався, в Україні можливо вносити десятки мільйонів гривень на заставу, і це не є проблема. Давайте задаємо буквально нещодавню справу Пашинську, який також вийшов під заставу там ледь чи не під 30 мільйонів. Бо я, чи навіть більше, а ні, перепрошую, там взагалі 200 з лишнім, там якась космічна цифра. Я пригадую ще історію із кримінальною справою братів Дубневичів, які також там до Укрзалізниці були причетні. То в них застава була близько 90 мільйонів. Це був тоді взагалі шок якийсь, ну, направду, це було дуже багато. Зараз, як бачите, в принципі, нормально. Майже 10 мільйонів доларів, ні, мільйон доларів, да, виходиш ти там, ну, без питань, вже губишся просто в цифрах. Ми губимося, а в них це нормальна практика, тому мені шкода, що сьогодні, наприклад, система, яка в нас є, судова, антикорупційна створена, правоохоронні органи, їх наплодили стільки, що це жах, вони, виявляється, не є дуже ефективними. Ефективнішими є методи і способи, інструменти, за допомогою яких ти можеш вставляти своїх людей на керівні посади. І коли це відбувається в умовах війни, ну, вибачте, в мене це на голову не налазить. У мене немає нормальних цензурних пояснень всій цій історії, бо ми збираємо на FPV-дрони, ну, усім світом і реально усім світом, вважаючи, що виділяли гроші на закупівлю таких дронів, а їх, виявляється, не вистачає, то складається риторичне запитання. 30 мільйонів я перевожу в дрони, автомобілі, ну так, з огляду на свою там діяльність, ми займаємося благодійністю, як сьогодні вся пів України цим займається, то всі рахують, скільки можна було на ці гроші придбати дронів. На жаль, така історія. Пане Валерію, от ви кажете про те, що багато антикорупційних органів, але, на жаль, працюють здебільшого не вони, але тим не менше екс-радник Офісу Президента якраз обвинувачений і НАБУ, і САПом. Тобто тут вони справилися. Тут як ви вважаєте, це вони справді розглядали тендер і щось знайшли? Чи все ж таки тут більше подіяв, наприклад, бізнес, який втомився від постійного тиску і він нарешті достукався до держави? Чи тут зливають своїх, якщо можна так сказати, та? міняють смотрящих? Я бачу, що сьогодні є певна така конкурентна боротьба антикорупційних органів, про які ви, власне, згадуєте, НАБУ, САП, дійсно, і вони докладаються чимало. Але давайте все ж таки ми з вами зважимо на те, що роботою одного НАБУ і САП ситуацію не витягнеш. І добре, що в нас є антикорупційний суд. Втім, в мене стає риторичним запитання. Якщо такі створені паралельні антикорупційні судові органи, чому існують інші, які були в Україні раніше? Можливо, причина навіть не в цьому. От навіть якщо говорити про Укрзалізницю, це підприємство, яке має в своїй структурі наглядову раду, де є чимало працівників цієї наглядової ради і з українських політиків, і закордонних експертів, які отримують шалені гроші. І ми говоримо про ефективність такої моделі корпоративного управління. Але, як бачите, вона, ну, не дуже ефективна, бо це дозволяє за допомогою, в тому числі, інших силових структур і правоохоронних органів прокручувати такі оборудки. Хто кого зливає, як це все відбувається, ну, українці, повірте, цікавиться в останню чергу.
Їх цікавить те, щоб робота була ефективною, а такі суми вони просто не фігурували в засобах масової інформації. Тому що для пересічного українця 30 мільйонів гривень – це ну, космічна цифра. А коли за кілька годин вноситься застава чиновником, і це ну, ми не знаємо, кому ким, да, внеслося, я вам не випадково наводжу попередні приклади, то це якраз ненормально. Оце обурює. Люди не будуть розбиратися, хто це зробив. НАЗК, НАБУ, ДБР, САП, Офіс Генерального прокурора чи СБУ. Їм байдуже. Їм найголовніше, щоб таких випадків не було. Але загалом це свідчить про низьку ефективність, скажу так, дуже м'яко і толерантно, роботи сьогоднішньої правоохорони та судової системи в Україні. Пане Валерію, дивіться, от ви кажете про те, що українцям справді не важливо, хто зливає, але знову ж таки, ну я тут з вами трішки не погоджуся, тому що коли ми говоримо про оборудки, що ви зі мною не погодитеся. Та, якщо ми говоримо про оборудки та всередини будь-якої структури, ми розуміємо, що там не одна людина цим керує, що там є різні керівники, різні працівники, різні співробітники, різні відділи, начальники цих відділів. Тобто, в курсі, якщо були не всі, та, то певна частина людей. І тут все ж таки важливо, хто зливає. Тому що якщо хтось зільє одну людину, то на її місці вони візьмуть іншу людину. Ну, ми ж не можемо розуміти, що хтось був таки в курсі того, що відбувається, тому що з кимось ділилися. Ну, звичайно. Тобто, дивіться, я навожу приклад дуже такий, як на мене, ну, це моє переконання, 100% влучне. Історія із тендерними закупівлями у нас бере початок ледь не з початку незалежності. Свого часу, ну, точніше, держава завжди закуповувала товари та послуги на ринку, проводячи тендерні процедури. Раніше ці тендерні закупівлі друкувалися в офіційному віснику державної закупівлі. Це був такий журнал спеціальний, який видавався дуже в обмеженій кількості, і простому смертному до нього доступу не було. Можливо, хтось пам'ятає цю історію, бо я знаю, що ще з ну, раніших своїх часів роботи там, в органах державної влади, то, направду, це був дуже дефіцитний, як полюбляли говорити ще за часів Радянського Союзу, екземпляр цього офіційного державного вісника в друкованому вигляді. Коли ми дійшли до вже історії цифровізації процесів, з'явився майданчик, який називається «Система Прозоро». Він був розроблений, підготовлений, введений в дію за часів прем'єрства Гройсмана. І тоді нам всіх рупорів розповідали, що ця система буде ефективно боротися з корупцією. У мене риторичне запитання. Де зараз ця система ефективно бореться з корупцією? Всі ж бачать, що проводяться такі тендери. Будь-хто на сьогоднішній день може зайти в систему Прозоро і побачити об'єми та суми закупівель, робіт та послуг державними органами місцевої влади, виконавчої влади, в тому числі і те, про що ми зараз з вами говоримо. Тобто бачили, знали. Значить, це ніяк не сприяє боротьбі з корупцією. От слова зовсім. Але воно показує в публічній тепер площині, хто скільки може розпиляти. Значить, проблема і не в тому заключається, що система Прозоро погана чи хороша, і вона, треба підкреслити, не зовсім не бореться із корупцією, а з тими, хто її створював, хто сьогодні обслуговує і хто контролює, а це органи державної влади, знову повертаюся до чого я говорив, судова система, правоохоронна система, таке інше. І сама система організації, органів, які відповідають за той чи інший, за той чи інший вид господарської діяльності в тій чи іншій сфері. Тобто система державного управління прогнила. І ви можете знати, можете не знати, зливати, не зливати, хто кого там підставляє. Це вже питання десяте. Тобто сама система управління, вона неефективна. Ми скільки завгодно можемо говорити, хто крайній. Поміняються люди, а робитимуть те саме. Поміняється влада, а робитиме те саме, друзі. На превеликий жаль. Тобто це якась повна безвихідь і повний песимізм, ні, пане Валерію, з вашого боку? Ні, Таню. Я говорю зараз про причину, чому так відбувається. Я ще раз спробую пояснити. Система державного управління, вона неефективна. Вона не здатна сьогодні забезпечити достатній контроль за прозорістю і дотриманням закону. От в чому проблема. І незалежно від того, кого ви завтра поставите на ту чи іншу посаду, воно працювати не буде. Тому що ми повинні розуміти проблему. Проблема не в тому, хто кого здав. Ще раз скажу. Проблема не навіть не в тому, скільки корупційних органів ми наплодили.
тільки їх створили. А проблема в тому, як вони взаємодіють із іншими органами, бо ми ж, ну, давайте скажемо чесно, ми створили паралельну структуру, яка займається розслідуванням злочинів і доведенням їх до судів. Але ефективність, як бачите, не дуже висока. Значить, треба робити щось по-іншому. Але ми не хочемо, тому що ми це зробили. Так, типу, зручно, але воно не працює, друзі. Тому це не, знаєте, не те, що песимізм. Ні, це реальна оцінка того, що відбувається. Бо нам постійно розповідають, я прозоро не випадково сказав, постійно розповідають, що це супер як ефективно в боротьбі з корупцією, а воно не працює. Та, ну, ми бачили вже не один випадок, коли оголошують тендер, спочатку в тендері з'являється кілька учасників, а потім лишається один і, власне, тільки з ним ну, так, співпрацює. А в чому причина? В тому, що наділили органи державної влади повноваженнями вирішувати, які будуть умови проведення тендерних пропозицій, і повноваженнями збивати курс тендерних пропозицій. Приберіть це, і тоді не буде проблеми. Розумієте, тоді у вас не буде шила. Все. Проблема навіть, вибачте, не в шилі. Я не виправдовую, Боже змог. Навіть ніхто мене слухає і не подумайте. Ні, це злочин, він має бути покараним. Але якщо ви створюєте умови для злочину, то знайдеться той, хто його буде вчиняти. І залишиться безкарним. От якраз зараз оця безкарність і породжує. Ми скільки раз говорили за ці застави. Ну, давайте врешті-решт переглянемо цей підхід. Ми забуваємо про те, за яким кримінально-процесуальним кодексом ми живемо. Ми взагалі про це не згадуємо. А йому вже понад 10 років створював його Янукович. І кажуть, всі дуже супер. Якщо він заважає органам правоохоронної влади, ну, правоохоронним органам, судовим жити, ну так змініть його. Ви ж можете дуже легко це зробити. Підготуйте купу фахівців, несіть через Кабінет міністрів, проведіть роботу з парламентом. Вони його просують, скажуть, дивіться, нам отак буде ефективно, не буде цієї маячні. Ми не будемо говорити з вами в ефірах тоді про корупціонерів. Але цього ніхто не робить. Тому що нинішня створена система, вона зручна тим, хто її обслуговує. Хочу поговорити ще буквально 4 хвилинки нас лишається про от систему, як змінювати систему, як змінювати політиків. Це, звичайно, робиться через вибори. Опитування «Рейтинг нове» провело. Воно каже про те, що більшість українців не підтримують ідею проведення виборів під час війни. Зокрема, проведення президентських виборів не підтримує 67% опитаних, парламентських – 63% і місцевих – 57%. Пане Валерію, у мене отут виникає питання, чого ми знову говоримо за вибори. Чого раптом заява Петра Порошенка виникла про те, що він збирається йти на вибори? Бачили вже його відео на мотоциклі звернення до байкерів. Що відбувається? Ну, всі потихеньку готуються до виборів. Починаючи з 2004 року, коли проходили вибори президента, ну, тоді правильно сказати президента, в 3 тури, це не зовсім буде правильно, переголосування, і був обраний Ющенко. Тоді, я пам'ятаю, часто велася дискусія, що від виборів до виборів політичні партії не працюють. Але зараз навчилися працювати в міжвиборчий період і дуже вдало. Тобто виборчі процеси не припиняються, вони розпочинаються з другого дня після завершення попередніх. І це нормально, тому що так народжується, виховується, формується політична культура, якої в нас зараз не так багато. Ну, хоча, знову ж таки, якщо порівняти її з американською, то вона недалеко відрізняється. Тобто це класика. І те, що на сьогоднішній день політики все-таки готуються до виборів, це абсолютно очевидно. Поява цього соціологічного дослідження – це взагалі дивна історія, як на мене. Цікаво, враховуючи те, що там такі дуже непривабливі показники для офісу на сьогоднішній день, але воно з'явилося. Тому залишає багато запитань, але те, що політики все-таки готуються до виборів тихенько, підсвічують цю тему, це абсолютно очевидно. Тепер питання, коли вони можуть відбутися? Найголовніше, звісно, після завершення війни. Як мінімум, після припинення воєнного стану. Як тільки буде припинений воєнний стан, а це може статися в будь-який момент, друзі. Не те, що сьогодні-завтра, але це може відбутися. Ми, звісно, вийдемо у виборчий процес. І для всіх буде зрозуміло, що на носі у нас вибори президентські, місцеві і парламентські. І буде максимум усіх півроку для того, щоб їх провести. Провести їх з колі за півроку нереально. Тому до чого треба готуватися вже. І заявляють про свої політичні амбіції. Тим паче на носі 20 травня, яке сьогодні активно у всіх на слуху. Всі, от мені задають питання, а чому говорять про 20 травня? Ну, говорю, на превеликий жаль, говорять. Будемо ми ще мати клопоту з цією датою, залишилося часу не так багато. Тому дійсно всі готуються.
Угу. І я так розумію, що готується так само Росія, яка буде знову ж таки накачувати українців і ПСО про те, що треба змінювати владу. Будуть різні фейки, будуть різні вкиди. Так. Тому, будь ласка, давайте будемо обережні, будемо тримати голову холодною, щоб діяти дуже чітко. Пане Валерію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.